Через заяву про відвід суддів 6-й апеляційний адміністративний суд призупинив розгляд справи щодо перейменування проспектів генерала Ватутіна на Романа Шухевича і Московського проспекту на проспект Степана Бандери. Під час сьогоднішнього засідання не обійшлося без інцидентів. Більше вже про це розкаже Леся Голова та кореспондентка «5-го», яка це судове засідання відстежувала. Отже, Лесю, що там за сутички відбулись під час судового засідання і чому суддям було оголошено відвід? У 6-му апеляційному адмінсуді Києва сьогодні почали розглядати справу про перейменування двох проспектів у столиці. Йдеться про те, що 2016 року проспект Московський перейменували на Степана Бандеру, а роком пізніше проспект генерала Ватутіна перейменували на Романа Шухевича. І от у червні, наскільки відомий окружний адміністративний суд Києва визнав незаконним рішення Київради щодо перейменування. На думку суду, була порушена процедура, також не враховані протестні настрої місцевих мешканців. Отож, сьогодні під час першого засідання позивачі не зрадили своєму почерку, адже за 2,5 роки розгляду цієї справи у адміністративному окружному суді вони 6 разів подавали відводи складу суду. І цього разу вони також почали із цього. Позивачка сказала про те, що начебто вона почула розмову між людьми, активістами, які, ймовірно, є свободівцями, про те, що сьогодні буде заміна одного із членів колегії суду, і вона це вважає як можливість, що рішення буде ухвалене не на їхню користь. Апелянти одразу заявили про те, що клопотання про відвід є необґрунтованим, а також зловживанням процесуальних прав людьми. І відтак вони сказали про те, що воно має бути відхилене. Аргументи двох сторін прошу послухати в прямій мові. Напередодні, перед західом до зали судового засідання, невідомі особи, чекаючи початку судового засідання по даній справі, перемовляючись між собою, зазначали у стверджувальній формі, що рішення окружного адміністративного суду міста Києва від 25.06.2019 року буде скасовано, та сьогодні будуть зміни в колегії суду. Ці обставини викликають сумнів у неупередженості та об'єктивності суду. Не може бути підставою для відводу, якщо комусь було відомо про зміни колегії суддів. Це просто зайти на сайт і перевірити. Тому вже відвід необґрунтований, безпідставний і свідчить про зловживання стороною позивача своїми правами. Ще один аргумент, який навела позивачка, щоб відвести колегію з складу суду, був начебто в тому, що свободівці цього разу на засідання не прийшли, адже начебто були впевнені, що рішення буде на їхню користь. Утім, ми у залі нарахували кілька десятків представників цієї політичної сили, і як тільки судді видалилися в нарадчу кімнату, виник конфлікт. Свободівці почали битися із охороною Олени Бережної, яка є матір'ю загиблої Ірини Бережної, яка в цьому процесі виступає як третя сторона і представляє Інститут соціальної політики. Як це було, прошу подивитися. Судді призупинили розгляд цієї справи до моменту, допоки інший суддя ухвалить рішення щодо відводу колегії суду. І одразу після того, коли рішення було озвучене, розпорядник заявив про те, що приміщення суду є замінованим. Усіх евакуювали, журналісти, а також ідеологічні супротивники вийшли сюди, де продовжили свої дискусії. Під приміщенням стояла швидка, але досі ми не побачили ані слідчо-оперативної групи, ані кінологів. Студія.